Пане Богдане, ну така заплутана, чесно кажучи, от зараз уже історія співпраці, історія взагалі спершу розмова, а потім уже реалізації спільних дій щодо навчання пілотів. І час від часу з'являються заяви, які трішки різняться між собою. Різна інформація про терміни навчання, різна інформація про можливості і потужності там в різних країнах, навчальних програм, баз, де проходять власне ці навчання, різні оцінки темпів, потреб і так далі. Скажіть, будь ласка, от те, що так точково вони прориваються, це і є свідчення, що тиснують якісь конфлікти, розбіжності, і вони цими різними заявами на поверхню вириваються? Ну, дивіться, перше, ми маємо розуміти, що підготовка пілотів – це достатньо складний процес. Тобто, як мінімум, є ряд різних етапів. Тобто, це так званий етап теоретичної підготовки. І наскільки нам було відомо, ще з 23-го року основна частина його проходила в Великобританії. Є етап так званої початкової практичної підготовки. І пілоти проходили її на відповідних повітряних суднах у Франції. Ось. І крім того, є так звані вже фінальний етап підготовки. Тобто, безпосередня підготовка і польоти на винищувачах F-16, які мали виконуватися в навчальних центрах у США, Данії та Румунії. Тобто ми бачимо, що є якраз проблема в тому, що мова не йде про якийсь окремо взятий конкретний центр, де можна з нуля підготувати повністю готовий склад. Тобто ми бачимо, що є різні етапи проходять в різних країнах, з однієї сторони, з іншої сторони, періоди цих етапів підготовки, вони різні. І, звісно, ці центри, які існують, вони в першу чергу задовольняють потребу внутрішнього ринку, тобто тих країн, в яких вони готуються. Тільки по залишковому принципу місця, які не використані внутрішніми потребами, вони дістаються українцям, тому достатньо складно прогнозувати і об'єми людей, яких можна буде підготувати, тому що кожен набір може, кажучи, ми можемо планувати, що там буде 10 людей навчатися, а нам можуть виділити лише 2 або 3 місця для навчання. Ну, і так пане далі. Богдане, а чому? Ну це ж не українська сторона тільки планує розмови, то про це на час ухвалення політичного рішення, навіть уже понад рік тому, так? Тоді вже плани складалися, потім говорили, що доволі, ну, кількамісячний етап був, власне, планування, узгодження, то чому виявляється, що ці плани не були погоджені між різними країнами-учасницями, чи не були погоджені між Україною і партнерами? В чому ж тоді проблема? Ну, дивіться, ми бачимо, що партнери в першу чергу, звісно, ставлять свої інтереси завжди вище будь-яких інших. І тому зрозуміло, що навіть ті плани попередньо погоджені, які були, вони можуть коригуватися. І зазвичай коригуватися відповідно до потреб і інтересів окремо взятої країни. Відповідні загрози і ризики, які з'являються на європейських теренах, вони призводять до того, що країни почали в першу чергу Європейського Союзу також більше готувати власного авіаційного персоналу, тобто це власних інженерів, власних пілотів, і зрозуміло, що це одразу створює конкуренцію для можливості підготовки необхідної кількості українських льотного складу. Ага. Крім того, така підготовка є дуже дорогою. Вартість підготовки під ключ, умовно кажучи, одного пілота до літака F-16 коштує 5,5 мільйонів доларів. Угу. Ну, це важливий аспект, безперечно. Про нього ми іще поговоримо, але скажіть, будь ласка, от на певний час тому називалися, ну, певні рубежі, так, коли вже процес може завершуватися, коли перші літаки F-16 опиняться в руках України. Потім корективи трішечки вносилися, що, мовляв, якщо це буде 1-2-5 літаків, цього замало, треба, щоб це були прямо ескадрилья або такі якісь більші з'єднання для того, щоб вони ефективно працювали на фронті. Але в будь-якому разі говорили про кінець весни, потім говорили про початок літа, ну, тобто розбіжність там була в місяць-півтора, зараз ми маємо вже середину червня, поки літаків немає, поки немає чіткого уявлення про час, коли ж це відбудеться, коли настане момент, що F-16 будуть теж приєднані до сил оборони українських. Сьогодні, от на нинішній момент, це проблема? Український захист, українська оборона страждає від цього, на ваш погляд? Ми вже розраховували на ці літаки, чи навіть не розраховували? Ну, дивіться, складно сказати. Звісно, цю відповідь може дати виключно лише повітряна компонента Збройних сил України. Ось разом з тим, звісно, маємо розуміти, що швидше за все на ці літаки розраховували. Ось з однієї сторони, з іншої сторони, тому що і плани по їх отриманню взагалі мова йшла про початок другого кварталу 2024 року. Тобто на сьогоднішній день вже мова йде про завершення другого кварталу. Літаків цих досі немає.
Ось, і звісно, що ті плани, які були, вони, на жаль, доводиться їх певним чином модифікувати. Друга важлива складова, ми бачимо, що протягом останніх декількох тижнів ворог дуже агресивно завдає ракетних там відповідними дронами камікадзе ударів по авіаційній інфраструктурі саме військовій. Тобто ряд військових авіабаз ледь не щодня стоїть цілю ворога, і це, звісно, також може мати негативні наслідки з точки зору, якщо на цих базах готувалась військова інфраструктура для обслуговування і підтримки льотної придатності літаків F-16, вона була пошкоджена або зруйнована, це також може впливати на терміни передачі. Тому що для того, щоб отримати літаки, маємо створити необхідну інфраструктуру, щоб можна було їх ремонтувати і обслуговувати. Якщо цього не буде, то, на жаль, ці літаки не зможуть ефективно виконувати завдання, і більшість часу вони зможуть знаходитися лише на землі. А скажіть, будь ласка, от час від часу теж такі висловлювалися зауваги, що проблемою для швидшого навчання є там погане знання англійської мови, зокрема українських пілотів, або от ця проблема вже подолана, часу то пройшло вже доволі багато. Ну, дивіться, якщо говорити загалом про роботу з західними платформами, то вся документація, в принципі, вся технічна база, теоретична база, вона вся написана англійською мовою. Тому зрозуміло, що ті частини льотного складу, які мали умовний мовний бар'єр, перед тим, як взагалі починати підготовку щодо літаків, їм необхідно було проводити відповідні курси підготовки, саме спочатку мовні. І це не просто мовні курси, а це саме авіаційна англійська мова, яка є специфічною. Вона відрізняється від звичайної англійської мови. І друга важлива складова. Маємо розуміти, що в першу чергу, напевно, йшла підготовка саме так званих пілотів-інструкторів. Тобто це тих людей, які в майбутньому зможуть почати готувати інших пілотів українських. Можливо, навіть і цей мовний бар'єр уже не буде проблемою, але лише з того моменту, коли ми матимемо власних інструкторів і зможемо, в принципі, говорити про створення власного українського центру по підготовці пілотів до літаків F-16. Пане Богдане, тоді давайте продовжимо ми зараз трішечки інформацією, тому що дійсно навчання пілотів відбувається, зокрема, в європейських країнах. Про це ви вже згадували. І Румунія тут фігурує, саме назва цієї країни. Румунія, крім того, виходить з ініціативами певними своїми. Бухарест профінансує навчання українських пілотів на F-16 із власного бюджету. Румунське видання «Профітро» отримало відповідний проєкт надзвичайного розпорядження. У документі йдеться про забезпечення витрат, призначених на оплату контрактів, необхідних для навчання українського персоналу, а також на проживання, харчування, транспортування, паливо, витрачене в процесі навчання, забезпечення спеціальним обладнанням та іншими супутніми товарами і послугами. Разом з тим, у постанові не наводиться оцінка витрат на навчання, в ньому тільки вказується, що додаткові кошти до тих, які вже затверджені через бюджет для Міноборони, не потрібні. Також у документі йдеться, що враховуючи делікатний характер робіт і послуг, які необхідно виконати, а також конфіденційний характер діяльності, спрямованої на навчання українських військових, законодавство, що регулює публічні закупівлі, не може бути застосоване. Тобто ми не знаємо, наскільки сильно, скільки витрат цих Румунія візьме на себе, але в рамках їхнього оборонного бюджету Румунія готова і бере, заявляє про це. Але от зараз виглядає так, що ця готовність країни ще не вирішення проблеми, так би мовити. От якщо навіть Румунія готова, аби прискорити якось всю історію, заплатити, можливо, дорожче, ніж розраховувала, це ще не прискорює занадто суттєву ситуацію. Чи змінює щось? Як ви читаєте цю заяву? Ну, дивіться, в першу чергу ця заява говорить про те, що кількість фінансування, яке планувалося на підготовку, його, напевне, стало або недостатньо, або відповідна кількість персоналу, яку необхідно готувати, вона є дещо більша. Ось, відповідно, необхідно було знайти додаткові джерела фінансування для того, щоб перекрити або нові потреби, або, в принципі, покрити існуючі потреби, які, наприклад, раніше не закладалися в планові витрати. З чим це може бути пов'язано? Це абсолютно просто. Маємо розуміти, що центр по підготовці льотного складу до літків F-16 був створений лише восени 23-го року. Тобто, фактично, Румунія стала однією з країн, яка отримала відповідні технології і здатність і право готувати інженерний склад, льотний склад для даних типів літаків. В першу чергу, другу чергу, це відбувалося разом з іншими компаніями. Тобто це і Lockheed Martin, яка є виробником літака F-16, це і відповідні структури, які, в принципі, готували інструкторські
та інший склад, який далі буде готувати відповідних пілотів. Пане Богдане, але от заяви румунські взагалі щодо цієї програми, щодо навчання в їхньому навчальному, новому навчальному центрі українських пілотів, вони десь серпнем 23-го року базуються. Про іншу країну теж ми чули і, можливо, призабули, але от ми в редакції так вирішили про це нагадати. Канада. Вересень 23-го року повідомлення про те, що Канада навчатиме українських пілотів і для цього створюється окрема програма. Січень 24-го року рішення про те, що Канада замовляє у приватної компанії Top Aces, замовляє таке навчання. Компанія приватна, саме пілотування F-16, у її розпорядженні навіть є кілька F-16, на яких вона може це робити. Тобто не робота зі зброєю, але робота з самим літаком і польоти. Це могла забезпечувати ця компанія і може. А компанія одна із найбільших у світі, в принципі, для навчання пілотів. І от на той момент ми про це чули, а зараз ми якось не особливо чуємо, що Канада активно бере участь, чи ця компанія задіяна. Що за проблеми виникають по ходу справи? Ну, дивіться, тут може бути дві складові питання. Перше складове питання. Підготовка не обов'язково має відбуватися на території Канади, тобто маємо розуміти, що відповідна підготовка вона може базуватися і на інших навчальних центрах, в тому числі, якщо ми говоримо про навчальний центр для льотної підготовки, тобто, в принципі, було визначено ще на початку, озвучено три центри, де буде безпосередня льотна підготовка здійснюватись. Це дані Сполучені Штати Америки та Румунія. Ось, це одна складова. Друга складова, можливо, ті програми, пане Богдане, ну якщо в Румунії, Данії і Великій Британії не вистачає місць, то можливо Канада ж не дарма робила цю заяву у січні 24-го року. Ну, дивіться, тут може бути також, що програма покриває лише частину підготовки, і, наприклад, для того, щоб на ній почати підготовку, пілоти вже мають мати певну базу, або необхідне додаткове фінансування, наприклад, з боку України, яку Україна на сьогоднішній день не може забезпечити. Це теж може бути обмеження для проведення такої підготовки. Важливі речі, дійсно. А скажіть, будь ласка, оця румунська активізація, взагалі робота, наскільки може бути пов'язана сильно із тим, що прямо зараз реалізується дуже великий натівський проект на території Румунії, там будується в перспективі найбільша у Європі натовська база. Це може якось підгальмовувати українське навчання, якщо їм для обслуговування своєї майбутньої бази треба своїх пілотів навчати? Ну, дивіться, якщо там будуть базуватися літаки F-16, мова йтиме в тому числі про отримання Румунією даних типів літаків, то зрозуміло, що частина місць в навчальних центрах, вона буде в тому числі використовуватися Румунією. Ага. Ось. Яка це частина, там, чи паритетна, чи більша, чи менша, ну, ми на сьогоднішній день не знаємо. Разом з тим ми бачимо, що більшість країн Європи почали достатньо агресивно підготувати свій і льотний склад, інші типи персоналу, тобто ті центри, які раніше активно використовувалися Україною, зараз на сьогоднішній день стають все менш доступними для українських військових. Те, що власні країни починають власний персонал готувати більш активно і в більших обсягах. Пане Богдане, ну ось нам пропонують літаки іще інакших типів. Можливо, до них треба теж окрема підготовка. Зараз у вас розпитаю, але перед цим, власне, сама історія. Аргентина обговорює із Францією можливість передачі Україні 5 штурмовиків ДСО Супер Етендарт, здатних нести протикорабельні ракети. Про це пише InfoB. Літаки були закуплені Аргентиною у 2018 році, проте не були введені в експлуатацію через британське ембарго, котре діє ще з часів Фолклендської війни. Буенос-Айрес планує обміняти штурмовики на безпілотники та гелікоптери, а Франція відремонтує та передасть штурмовики Україні. Єдиною проблемою в технічному стані літаків є відсутність піропатронів для катапультування сидіння пілота. План передачі розробили міністр оборони Аргентини Луїс Петрі та міністр закордонних справ Діана Мондіно. У перемовинах між МЗС Аргентини і Франції брав участь помічник президента США Джейк Салліван. Ці літаки ДСО – французький надзвуковий палубний штурмовик, що випускався із 1974 по 2015 роки. Літаки використовували також на Балканах під час війни у Боснії та Косово в 90-х роках. Наразі Супер Етендарт стоїть на озброєнні лише у ВМС Аргентини. Усього було збудовано 85 літаків цього типу.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, отут така цікавинка. Літак іще й палубний, тобто він швидше для використання на авіаносцях. Літак заточений під те, що він може нести, ну, наприклад, не тільки ракети, а й торпеди, які можуть стартувати, я так розумію, з літака і з повітряного судна, але вражати навіть і надводні, і підводні якісь морські об'єкти, морські судна. Тобто, ну, доволі специфічна історія. Але інший іще літак, їх не так багато у світі, 85 штук, значить не так багато запчастин, наприклад, до них існує. Чим нам суттєво допоможуть ці літаки? Чому вони з'являються раптом на горизонті? Ну, дивіться, якщо говорити саме про даний літак, то його можна розглядати як частина посилення саме морської авіації України. Якраз частина саме морської авіації, вона була евакуйована ще в 2014 році з аеродромів в Криму. Ось, але лише частина та, що була в льотному стані, відповідно, ті пілоти, які залишилися патріотами, вірними Україні. Ось. Разом з тим, якщо говорити про саме цей літак, то ключова особливість за рахунок того, що він є палубний, тобто він не потребує довгої злітно-посадкової смуги, тобто він може виконувати зліт і посадку на відповідно коротких майданчиках, перша складова, друга складова, що його можна достатньо безпечно і довго експлуатувати в аеродромах, які знаходяться біля моря, тому що це теж певна специфіка клімату, яка може впливати на здатність інших типів повітряних суден, не адаптованих для морських аеродромів і морського базування. Ось, тобто це в тому числі спеціальні там мастильні матеріали, спеціальні прокладки, спеціальні інші матеріали, які впливають на довговічність роботи і існування того чи іншого літака. Ось. І, звісно, одна з ключових особливостей, тобто це літак, який заточений під використання завдань в морі, тобто це можливість як виявлення цілей на поверхні моря, так і в тому числі їх ефективного ураження. Тобто ці літаки можуть бути насправді достатньо важливим елементом для ураження і знищення залишків російського Чорноморського флоту. Крім того, дані літаки, хоч їх і невелика кількість, але, звісно, вони можуть бути достатньо цікавими для України, хоча б через те, що в світі в цілому є дефіцит для таких сучасних літаків, як платформа F-15 F-16, і країни роками стоять в черзі для того, щоб їх отримати. Пане Богдане, тоді скажіть, будь ласка, про таке. У нас, я так розумію, з Швецією був певний уже процес, коли йшлося про Гріпени, йшлося про навчання на цих літаках, йшлося навіть про можливість їхньої передачі. Потім не так уже давно з'являється повідомлення, що заради того, щоб не перешкоджати F-16 або не розширювати номенклатуру, з Гріпенами ставиться на паузу весь процес заради F-16. З F-16 є певні заминки, ми з цього починали, але тут от Гріпени щойно поставили на паузу, як з'являється повідомлення про міражі від Франції. Ну, це, звісно, перспектива, але тим не менше, це і є розширення номенклатури. Тут з'являються ці літаки ДСО від Аргентини, французького виробництва, не найновіші. І український президент Зеленський після підписання безпекової угоди зі Сполученими Штатами Америки говорить про те, що в угоді, і це для нього дуже важливо, є формулювання про ескадрильї у множині. Тобто не просто про літаки F-16, а про ескадрильї літаків. І він робить один акцент, каже, йдеться не тільки про F-16. А про що йдеться? Про які типи літаків? Чому досі було важливим не розширювати номенклатури, а тепер виявляється, що ми можемо здатні або потребуємо навіть абсолютно різних літаків? І про які тоді йдеться в контексті Сполучених Штатів? Про А-10, F-15, F-18, про Thunderbolt, чи про що? От чому це все відбувається? Ну, дивіться, в першу чергу, Україна не робила заяв, що вона не готова починати підготовку або приймати ті чи інші літаки, і ще, мовно кажучи, отримання більшої кількості літаків створює для неї проблеми. Тобто ми бачимо, ці заяви, вони йдуть не зі сторони України, і, можливо, є просто частиною якихось інших політичних процесів, які відбуваються за межами України. Тобто ми не чули зі сторони Сил оборони, що вони не готові приймати будь-який літак, або, в принципі, готові все поставити на паузу, поки не політять F-16. Тобто це все ж таки заяви відповідних країн-партнерів. Причини, підстави, чому вони ці заяви роблять, напевно, треба запитувати у відповідних політиків даних країн. Ось. Крім того, якщо говорити про необхідність авіації, ми бачимо, що потреба в ній залишається достатньо гострою. Ще до початку повномасштабних військових дій Російської Федерації Україна, в принципі, і так мала невеликий авіаційний флот, який складав там трошки більше сотні одиниць різних літаків.
Ось ми розуміємо, що за ці два з більшим роки частина авіації була втрачена, на жаль, її необхідно чимось заміняти, поповнювати, ремонтувати, вводити нові типи літаків. І, в принципі, ми бачимо, що F-16 можуть стати основною машиною Збройних сил повітряних сил України. Разом з тим, потреба в інших типах літаках, вона нікуди не зникає, тому що різні оцінки озвучилися потреб України. Як правило, мова йшла про те, що Україні необхідно порядка від 150 до 180 літаків різних типів для того, щоб забезпечити свої мінімальні потреби. З того, що ми бачимо, партнери, які озвучували, мова йшла про передачу України на сьогоднішній день по, наприклад, F-16, підтверджених було принаймні лише 85 літаків, тобто ми бачимо ще близько 80-90 літаків, це та незакрита потреба, яка залишається. Пане Богдане, ну от я можу зараз послатися на не таку уже давню заяву речника Ілії Влаша, речника командування повітряних сил. На початку місяця буквально «Міраж-2000» – це сучасний літак, але нашим пріоритетом лишається F-16. Як і всі сучасні бойові літаки, «Міраж» може виконувати різні бойові завдання, завдавати повітряних і наземних ударів. Але втім, за словами речника, пріоритетом для України все ж залишається універсальна платформа F-16. Так, абсолютно вірно відзначено, тому що ми ж пам'ятаємо, є дві ключові особливості F-16. Перше, це те, що кількість запчастин до даного літака, вона, в принципі, є достатньо доступною. Ось Україна вже вклала достатньо велику кількість ресурсів для початку експлуатації цих машин. І, звісно, номенклатура озброєння, вона також покриває дуже широкий спектр. Ось, якщо говорити про так звані найшвидші потреби, тобто ті, які можна реалізувати в найкоротші терміни, тобто тут абсолютно зрозуміло, що мова йде про літаки F-16, і це та основна машина, яка, в принципі, розглядається для Збройних сил України. Разом з тим, маємо розуміти, що в середньостроковій, довгостроковій перспективі, якщо ми не зможемо отримати необхідну велику кількість літаків F-16, нам доведеться розглядати і інші типи машин, разом з тим оцінювати їх економічну доцільність, тому що вартість володіння невеликим авіапарком якоїсь специфічної машини, вона може залишатись дуже дорогою, тому що це стосується підготовки не тільки льотного складу, це створення інфраструктури, це підготовка наземного персоналу, це в тому числі створення необхідних парків запчастин для ремонту і підтримки цих літаків. Пане Богдане, але тоді президент, він має на увазі що, коли він каже ескадрильї? Це якісь різні типи літаків, тобто від США ми потенційно можемо отримати щось іще, чи може тут йдеться в тому числі і про вертольоти, от зараз ми про них меншою мірою чуємо, вони просто в нинішньому типі війни не відіграють суттєвої ролі, і тому на них не роблять акцент, чи у нас просто, можливо, достатньо, в якийсь певний етап ми зможемо їх використовувати? Ну, дивіться, ми пам'ятаємо, що протягом 22-23 року озвучилась потреба в різних класах повітряних суден. Мова йшла і про так звані штурмовики типу А-10 Thunderbolt. Ось через те, що відповідні Су-25, їх кількість також була недостатня для того, щоб виконувати необхідні завдання. Крім того, ми пам'ятаємо, що А-10, він в тому числі здатний знищувати достатньо серйозно броньовану техніку на полі бою. Тобто ці літаки теж розглядалися як можливі для того, щоб робити запит на отримання Україною. Разом з тим, підтвердження про те, що ці літаки можуть бути передані, Україна так і не отримала. Ключовою обмеженням, яке було, казали, що експлуатація цих літаків є достатньо дорогою, і тому регулярно точились дискусії, чи є сенс ці літаки передавати Україні, бо, в принципі, Україні їх ставити на бойове чергування. Друга важлива складова – про гелікоптери також завжди мова йшла, і протягом 23 року достатньо часто згадувалось про те, що Україна, в принципі, потребує також і гелікоптерів. Одним з ключових платформ, які розглядалися, були якраз так званий АА-64, тобто це один із, в принципі, найбільш поширених гелікоптерних платформ західних, який має суттєво кращі характеристики, ніж існуючі радянські платформи типу Мі. І, в принципі, ці літаки є більш живучими, вони дозволяють більш ефективно зберігати життя льотного складу, а також виконувати завдання, в тому числі навіть під достатньо серйозними зовнішніми ворожими обстрілами тощо. Це ті гелікоптери, які історично показали свою високу ефективність на полі бою, і Україна теж в 23-му році неодноразово про це ходила мова, але разом з тим якихось
підтверджень або навіть, кажучи, заяв з боку партнерів про те, що цей літак гіпотетично Україна може отримати, на жаль, не було. Наскільки мені відомо, лише декілька так званих демілітаризованих машин отримали сили ГУР для їх вивчення і роботи на них. Пане Богдане, буквально хвилинку ще у нас є, хочу вам поставити наприкінці питання про одне ще канадське повідомлення. Національне інформаційне агентство Canadian Press із посиланням на прес-реліз Міноборони каже про те, що близько 2000 знятих з експлуатації ракетних двигунів CRV зможуть передавати Україні. Розпочне доставку до України канадська сторона саме ось таких двигунів. Певний час тому було повідомлення, що у Канаді існує ракет 8,5 тисяч, які могли би 80 тисяч, які могли би передати Україні, але, мовляв, не всі із них є в робочому стані. От тепер я розумію, про ракети вже не йдеться, але йдеться про ракетні двигуни. Що це може нам дати? Навіщо їх потрібно передавати? Це таке буде виробництво українських кабів із канадськими двигунами? Ну, дивіться, якщо говорити саме про даний тип ракети, то, в принципі, Канада зняла всі ці ракети з експлуатації, тобто мова йде про ті ракети, виключно, які вже знаходяться на складах в режимі консервації. Ось, крім того, саме ця ракета фактично є модернізацією ще некерованих американських ракет. Разом з тим, саме канадська версія ракети стала найпоширенішою серед інших країн НАТО через те, що вона мала свої певні посилені бойові характеристики, була здатна пробивати ангари з літаками і в тому числі знищувати авіаційну техніку в цих ангарах. І тому, в принципі, це достатньо цікавий вид зброї, який в тому числі здатний вражати. Але ж ракет уже не буде, будуть тільки двигуни, я правильно розумію? Радиться, якщо говорити конкретно саме про двигуни, тобто тут складно прогнозувати, яким чином вони будуть використовуватися, чи це будуть елементи для, умовно кажучи, посилення або створення якоїсь платформи КАБУ, або в принципі вони можуть використовуватися в тому числі для якогось іншого боєприпасу, наприклад, навіть української розробки, але для які потребують саме тих чи інших двигунів, тобто це може бути використання вже існуючих видів, наприклад, інших типів озброєнь, але які не мають двигунів, або, наприклад, виробництво двигунів, до яких є дефіцитним або ускладненим. І тоді може бути така інтеграція, якщо мова йде про там декілька тисяч одиниць двигунів, то, в принципі, під них навіть може бути створений окремий боєприпас. Пане Богдане, а чому, на за вашою оцінкою, склалося так, що не ракети, а двигуни тільки передають? Тут дивіться, може бути насправді дві важливі складові. Перше, те, що ці ракети, вони є вже вироблялися достатньо давно, і більша частина з них, в принципі, може бути в так званому некондиційному стані. Тобто вони можуть мати великий відсоток неспрацювання, а вартість їх відновлення може бути дорожчою, ніж створення нового боєприпасу. І друга важлива складова, що, в принципі, ми бачимо деякі види технології, деякі види озброєнь. На жаль, попри там вже декілька років повномасштабної війни, Україна досі не отримає від партнерів. І це, в першу чергу, стосується певних високотехнологічних видів озброєнь. Якби це таке умовне, там неофіційне ембарго, воно все ж таки, на жаль, продовжує існувати. І ми маємо розуміти те, що, пам'ятаємо, наприклад, Австралія в минулому році утилізовувала ряд гелікоптерів, і замість того, щоб їх передати Україні, фактично вони були розібрані на запчастини, а частина корпусу була просто закопана. Дякую, спасибі вам за сьогоднішню розмову, за роз'яснення і глибше розуміння певних стратегічних аспектів. Богдан Долінце на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».